Туніські військовоповітряні сили запускають проект модернізації свого парку транспортних літаків Сі 130 «Джейс Юпа Херкелес, необхідних для військових і гуманітарних місій. Програма передбачає оновлення кабіни та механічних складових літака, а також придбання двох додаткових літаків СІ-130 аж у США. Військово-повітряні сили Тунісу обрали компанії Ханувел і Saint Engineering Defense Aviation Services для модернізації двох існуючих літаків c 130 j 30 які були поставлені у 2013 та 2015 роках. Це перше впровадження рішень Хануувел Aerospace Technologies у співпраці з ТИДАС, спільним підприємством Saint Engineering і Десолт Aviation. Оновлення включатиме рішення, яке забезпечить значні покращення порівняно з застарілими системами СІ-130. Рішення CDSR доступне в трьох і п'яти дисплейних варіантах, має великі РК дисплеї, елементи керування польотом, аерознімальні дані та системи керування. Модернізація спростить роботу пілотів і льотного екіпажу, забезпечить підвищену безпеку та ефективність, а також покращить розуміння ситуації та стратегічне планування маршрутів. Окрім модернізації існуючих літаків Си 130 j 30, ТАФ отримують два літаки Си 130 h від Сполучених Штатів, які були схвалені для передачі в червні 2020 року. Загальна вартість придбання складає 60 мільйонів доларів, і ці літаки розширять транспортні можливості повітряних військ Тунісу та забезпечать співпрацю з союзниками. Також повітряні сили Тунісу уклали контракт з компанією АМРАК, військовим постачальником послуг з технічного обслуговування, ремонту та капітального ремонту для виконання програмного технічного обслуговування і модернізації одного з літаків СИ 130 Роботи проводитимуться протягом шести місяців і включатимуть повну структурну перевірку та модернізацію за бажанням клієнта. Ці заходи свідчать про зусилля Тунісу по підвищенню готовності своїх військово-повітряних сил та стратегічне співробітництво зі своїми партнерами. Літаки сі 130 відіграють важливу роль у місіях. Таких як транспортування військ, медична евакуація та гуманітарні операції, і їх модернізація дозволить ефективніше виконувати ці завдання та підтримувати стабільність у регіоні. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!